Доброго дня, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна, і ми починаємо денний випуск новин. Миколаївський обласний центр зайнятості долучився до комплектації військових частин. Там відбувся черговий ярмарок вакансій. 2000 безробітних запропонували службу за контрактом. Захід влаштували для учасників антитерористичної операції та осіб, які хотіли б служити за контрактом або працювати на цивільній посаді в армії. Серед тих, хто шукає роботу, Сергій Шеміт. В 2015 році чоловік пішов до війська добровольцем. За 2 роки його комісували за станом здоров'я. Нині він перебуває на обліку в центрі зайнятості, де йому допомагають працевлаштуватися. В течение года они меня ведут. В любом случае, если я даже пока не нашел работу, я не чувствую себя оторванным от общества, я поддерживаюсь этим центром занятости, ну, опять же, материальная какая-то поддержка, я уверен, что мы найдем мне работу. То есть я очень доволен этим, то, что нахожусь здесь. Попри висновок військово-лікарняної комісії, Сергій хоче продовжити службу за контрактом, якщо не безпосередньо на фронті, то в тилу. Я би хотів, звісно, що не розривати вже час, тому що основна моя частина всіх товаришів, побратимних, вона мені залишилася ще на фронті. Я був, повторюю, я був комісіон просто в рішенні ВЛК, лічебної комісії. І то є мирний час, я як би не предатель, але я би мог би все одно на гражданці як принести пользу обществу, я уверен в этом. Знайти роботу учасникам АТО та бажаючим служити за контрактом і укомплектувати військові частини Збройних сил України бойовим складом і є основною метою таких ярмарків. Планується привлечь к этому мероприятию порядка 1500 человек, которые стоят на учете в центрах занятости как в области, так и в районах области. Вот, мы привлекли сюда представителей воинских частей десантно-штурмовых войск, центра специальных операций, бойових частей оперативного командування «Юг». Серед вакансій – зв'язківці, навідники, оператори бойових машин, водії, а крім того і фахівці цивільних професій. Для тих, хто не підготовлений, да, і бажає піти на воєнну службу по контракту, да, є учебні центри практично по всім спеціальностям і направленням, де в течение 3 місяців кандидати на воєнну службу по контракту проходять обучення і становяться спеціалістами свого діла. Директор обласного центру зайнятості Дмитро Оборонько розповів, такі заходи проводяться систематично, адже питання контрактної служби зараз в пріоритеті. Ми дійсно проводимо величезний захід, він обласного рівня. До нас сьогодні запрошено безпосередньо більше 10 військових частин. Окрім цього, в кожному районі на відеозв'язку у нас будуть присутні представники районних військових комісаріатів, також представники військових частин, і окрім цього, сьогодні ми запросили більше 2000 безробітних в цілому по всій області. Протягом 2017 року фахівці центрів зайнятості Миколаївської області запропонували служити в армії за контрактом понад 12 тисячам незайнятих громадян. З них 153 особи вже поповнили лави Збройних сил України. Валентина Гурова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Знову втрати серед українських бійців. Загинув один військовослужбовець, ще один отримав важкі поранення. Російсько-окупаційні війська продовжують використовувати заборонену Мінськими угодами зброю. Про це повідомляє речник штабу АТО Василь Лабай. Противник активізувався неподалік Водяного. Поблизу цього прифронтового населеного пункту незаконні збройні формування застосовували артилерійські установки калібру 122 мм та 120-мм міномети. Тут же ворог вів вогонь з гранатометів, стрілецької зброї та озброєння БМП. З мінометів різних калібрів загарбники обстрілювали наші опорні пункти довкола Павлополя, Чермалика і Широкіного. На Луганському напрямку ворог неодноразово вів вогонь з 82-мм мінометів, великокаліберних кулеметів та озброєння БМП біля Луганського. Окрім прицільних обстрілів та порушень мінських домовленостей, терористи на сході країни вдаються ще й до хитрощів. Незаконні збройні формування почали застосовувати маніпуляції із українською символікою. З чим іще доводиться стикатися армійцям в зоні АТО – далі у сюжеті. Українські військові на нульових позиціях повідомили, що бачили важку техніку противника з українською символікою. З доповіді спостерігача стало відомо, що на тій стороні у противника з'явилося, ну, видно невелику частину БМП і коло фари український прапор. Я так думаю, що це, скоріш за все, буде провокація, буду стріляти по мирному населенню і потім розповідати, що це українські війська стріляють по мирним жителям.
На Луганщині ворог активно застосовує дезінформацію. Мирним жителям розповідають, нібито наші захисники перед бойовими виходами вживають якісь препарати. У нас принцип, ми на передовій не п'ємо взагалі, крім чаю, нічого. Тому пусть вони не розказують сказки про те, що наші бійці ходять в бойові виходи з... Состояние алкогольного п'яніння или под наркотиками. Тим часом бійцям ЗСУ додає проблем застаріла військова техніка радянського виробництва, яка час від часу, навіть без бойового застосування, виходить з ладу. Левова частка ремонтних робіт відбувається на базі оперативно-тактичного угрупування «Донецьк». Ремонтую двигун ЗМЗ з газона 66-го. Вода пішла в масло. Зробили вже все, замінили блок, тому що згнив з роками машина, трошки своє від'їздила. Зремонтували, все нормально, виходить трошки. Військові запевняють, що після їхнього ремонту техніка у справному стані і вчасно надійде до військових частин для подальшої експлуатації. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. Презентація досягнень у вигляді телевізійних новин. Саме у такий спосіб висвітлили результати власної роботи перед громадою керівники Миколаївської обласної бібліотеки для юнацтва. Бібліотекар Андрій Алієв сьогодні в ролі ведучого новин. У імпровізованому випуску – підсумки роботи бібліотеки за минулий рік. Перервавшись на спілкування з журналістами, чоловік розповідає, в 2017-му послугами їхнього закладу скористались понад 11 тисяч читачів. Каже, і художньої, і методичної літератури у них вистачає на будь-який смак. На щастя, у нас ситуація з літературою нормальна, нам кожен рік приходять партії нових книжок. І все ж головна задача бібліотеки зараз – це залучити молодь. Перед нами стоїть завдання залучати молодь до читання, тому що ми розуміємо, молодь повинна бути розумною. Для цього тут впроваджують сучасні технології. Створили сайт та інтернет-центр. Цими ресурсами за минулий рік скористалось 58 тисяч відвідувачів. В першу чергу, звичайно, сьогодні це соціальні мережі. Тобто у нас є своя сторінка у Фейсбуці, наш блог є. Тому ми на Ютубі у нас є своя сторінка. Тому ми на всі наші усілякі конкурси запрошуємо не тільки через навчальні заклади, де вони навчаються, а навіть через просто через інтернет. Читачі такі зусилля бібліотеки оцінили. Є багато книжок, которые мне по душе, например, приключения, фэнтези. И самое главное, что здесь есть компьютерный класс, где можно найти ответы на все вопросы. Також у бібліотеці організовують різноманітні заходи та флешмоби. Успішним проєктом стали щорічні квести вулицями Миколаєва. Руслана Сантар двічі брала участь у пошуках. Минулого року її команда перемогла. Саме такі квести вони допомагають більше дізнатися, саме, які цікаві місця знаходяться в нашому Миколаєві, якусь саму історію. Це дуже зацікавлює як студентів, так, напевно, і школярів. Працівники бібліотеки обіцяють і цього року організувати багато креативних заходів, які зацікавлять читачів. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Більше інформації вже у наступному випуску ТНМ о 17:00 з Наталією Приходько. А я прощаюся з вами і бажаю вам гарних вихідних.